Зроби з мобільного рацію. Встанови відповідні застосунки і спілкуйся з допомогою Bluetooth. До 100 метрів на відкритому повітрі, до кількох метрів у підвалі. Радіозв'язком або телефоном обладнані. Органи місцевого самоврядування. Ми пишаємося вами. Один плюс один продовжує об'єднаний інформаційний марафон. І паралельно з фронтом нагадуємо, що відбувається ще одна боротьба. Це боротьба за тих, кого на фронті поранено. Кореспондент.